Добрий день, всі присутні. Голова постійної комісії питань регламенту, депутатської етики місцевого самоврядування, правової політики, законності і правопорядку Володимир Шарлай. Це Українське об'єднання «Свобода», депутатська група «Афганців Атурці». У мене є такий дуже коротесенький депутатський запит, я його зачитаю зараз. Виконуючий голови Жашківської районної ради Мазур Людмилі Михайлівні, депутат районної ради, голова постійної комісії з питань регламенту Шарлай Ваїлі. Депутатський запит про внесення у положення про постійні комісії Жашківської районної ради пункту про підстави для припинення повноваження голови постійної комісії та членів комісії. У нашому положенні про постійні комісії немає такого пункту. Тому я до вас звертаюся, це дуже важливо. І далі я поясню, якщо будуть запитання. У зв'язку з відсутністю у положенні про постійні комісії Жашківської районної ради пункту про підстави для припинення повноважень голови постійної комісії та членів комісії, прошу внести у положення про постійні комісії Жашківської районної ради пункт про підстави для припинення повноважень постійної комісії та членів та для написання таких вимог створити тимчасову комісію, в склад якої будуть входити голови постійних комісій Жашківської районної ради. Комісія, будемо так казати, це дуже так гучно звучить, оскільки в нас зараз така ситуація до сьогоднішнього дня склалася, що не можна зібрати на протязі 3 разів відповідну комісію, то є така необхідність створити таку комісію, туди можуть бути входити голови комісії відповідні. Це елементарно, там збираються голови комісії, якщо хтось має мені заперечити, що в нас депутати відвідують сесії комісії, то, я думаю, що це буде... Тобто, якщо нема питань, чи є питання, будь ласка, до мене задавайте питання з приводу мого депутатського запиту. Є запитання до Володимира Івановича? Я голова постійної комісії з питань ПК, ми комісію не можемо зібрати, по 3-4 рази ми збираємо комісії, люди приїжджають, і якась відповідальність перед цими людьми, які приїжджають із сіл, перед своєю роботою, яку ми взяли на себе, ми маємо, я повністю підтримую і хочу, щоб депутати підтримали нас. А які конкретні підстави ви бачите припинення? Уточніть, будь ласка, підстави. Це вже запитання, так? Підставою для припинення повноваження, на мою думку, для припинення повноваження як голови комісії, так і членів комісії, може бути перше. Це невідвідуваність депутатом сесій та комісій. У законі про статус депутатів, стаття 49, частина 5, чітко вказано, що депутат, який пропустив більше половини пленарних засідань, уже стоїть питання про складання його повноважень. У нас на сьогоднішній день є такі депутати, ця процедура дуже довга, складання повноважень, але ми можемо такі вжити важелі, щоб не доходило до того, що вже депутат складав повноваження. Є, будемо так казати, не буду називати прізвища, в мене є відповідний документ від районної ради про те, про відвідуваність з депутатами сесії комісії на протязі з 1 червня 2017 року до 1 червня 2018 року. Є депутати, які взагалі не ходили на протязі 2 років. Це є у нас такий приход, Костянтин Миколаївич, який сьогодні до нас прийшов, з ним питання. Потім є депутати, які з 11 пленарних засідань на протязі року були 1 раз або 2 рази на комісії, із 8 разів 1 раз. Але вони вважають, що мають право припиняти діяльність депутата, який активний, який їм заважає прогулювати сесії. Через що вони зібралися і вирішили припинити повноваження вашого покірного слуги як голови постійної комісії з питань регламенту. Я думаю, що це зовсім неправильно. Через що це має вирішуватися на комісії, яка буде створена, і будуть відповідні пункти про припинення повноважень. Я доступно поясню, шановний Сергій Іванович. До речі, це ваша робота.
і ви мали виконувати належним чином оцю роботу. Крім того, я ще можу сказати про роботу нашого Сергія Івановича і апарату районної ради. Через те, що вона виконується неналежним чином, ось, наприклад, газета «Жевчевщина» – новий підхід до розгляду звернень і запитів. Так я можу вам заявити з усією відповідальністю, що ні нового підходу, ні старого не може бути. А ми маємо працювати відповідно до чинного законодавства, відповідно до закону України про місцеве самоврядування і до Конституції. А там чітко вказано, що депутатські запити, стаття 22, частина 1, указує, що депутатський запит включається в порядок денний і за нього голосується. Не треба його відправляти на відповідну комісію. Це є неузгодженість між регламентом. В регламенті теж є стаття 71, частина 3. Там написано, що після попереднього розгляду на постійній комісії. Володимир Іванович, да, я пояснюю конкретні ще питання. Ви внесли пропозицію. Так, да. Коротше, є депутатський запит, його всі почули. Запитання ще є до Володимира Івановича щодо запиту. Прошу, Максим. У мене не запитання, уточнення. Це внесення змін до положення про постійні комісії тільки. Це так, до постійні внесення змін до положення про постійні комісії. Про положення постійні комісії. Якщо це питання стосується тільки про положення про постійні комісії, пропоную апарату раді внести зміни ще до регламенту. Уже в мене вже заява з цього приводу є. Зареєстрована в районній раді. Одночасно треба з приводу регламенту. У регламенті чітко, якщо я відповідь вам вже даю, шановний Максиме Григоровичу, якщо є неузгодженість між регламентом і статтею закону, то ми діємо відповідно до закону. І тут в нашому регламенті Жашківської районної ради чітко вказано, стаття 1, 1.6, там чітко вказано, що ми маємо діяти відповідно до закону. Оце якраз у мене є. Я вам до цього і веду. Закон України про місцеве самоврядування говорить про те, що якщо постійна комісія формується радою і будь-які зміни і функціональна і здібність визначається регламентом і положення про постійні комісії. Тобто треба вносити питання регламент до регламенту відповідно до Закону України про місцеве самоврядування і положення про постійні комісії. Зрозуміло? Можна вирішувати і без положення відповідно до чинного законодавства. Це або не проголосували. Є ну добре, як можна вирішити це питання, коли збираються, ну, м'яко кажучи, ті депутати, які не відвідують сесії комісії, так, і пропонують, минувши порядок денний, що відбулося на останній комісії із питання регламенту, питання не стояло на постійній комісії про припинення повноважень голови ради. Взагалі, але в рішенні є, в мене є цей протокол, можемо показати, як не перебивайте, будь ласка, як приклад, як можна займатися маніпуляціями і порушувати закон України і Конституцію. Це чітко все, за кожне слово я відповідаю. На відміну від деяких депутатів. Я прошу вашої уваги. Озвучений депутатський запит. Чітко зміст депутатського запиту ви всі почули. Є пропозиція поставити даний депутатський запит на голосування. Нема заперечень? У нас є питання. Будь ласка. Сергій Іванович, прошу. Конкретно підстави якісь. Конкретно, що не прописали положення про постійні комісії. Конкретні підстави. Не просто невідвідувані сесії і комісії, а конкретні підстави. Скільки вони мають невідвідувати? Який процент? Так, оце дякую за запитання. Значить, дивіться, оскільки я вам вже говорив, можливо, не уважно мене слухали. Значить, думаю, що підстави для припинення повноважень може бути. Невідвідувані з депутата, я тут собі накидав, значить, на Чорновичку, на зареєстрований. Це є ми, Сергій Іванович, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, так? У законі депутата перед вибором. Дивіться, давайте, Сергій Іванович. Значить, там чітко написано, у законі про місцеве самоврядування, стаття 49, частина 5, написано, що депутат, який пропустив більше половини пленарних засідань, уже питання стоїть про його складання повноважень. Але ми не будемо вдаватися. Це, оцей пункт можемо взяти. Пане Романович, ви дочитуєте цей пункт до кінця. До кінця. Правильно. Це не районна рада вирішує. Хорошо.
які, наприклад, ви пропонуєте, це комісія вже буде. Ну, я запропонував, хорошо, добре, які підстави були для того, щоб ви як юрист не припинили голосування за складання повноважень? Що я зробив не так, як голова постійної комісії з питань регламенту? Юрист не вирішує. Ні, не юрист вирішує, а хто вирішує? А які підстави? Розкажіть мені, які підстави були? Можна я... Ви є головуючим на комісії. Так. Ви відповідно відповідаєте за проведення комісії. Які тут можуть тривати питання? Діло в тому, що комісія рекомендує. Рекомендує. Рішення, приймається рішення ради. На сесії. Стаття 55 закону України. До. Регламент. Що? На сесії. Коли постійна комісія обирає сесія районної ради. Комісія рекомендує. Почули, є в порядку денному, проголосували, вибачте, Володимир Іванович, ходять хлопці чи не ходять, це питання депутатського корпусу. Це вже питання, напевно, у вас, якщо є на це причина. Не шукайте у комусь якоїсь причини. Тому не комісія вирішує з приводу бути вам чи не бути, а сесія районної ради. Я з вами погоджуюся повністю. Але ті депутати, я ж вам, мабуть, не уважно зробили. Які не ходять на сесії комісії, не вирішують, чи будуть. Ви маєте право голосувати. А я сам підставлю. Це питання до депутата. Володимир Іванович. Ви будете задавати питання. Шановні присутні, є депутатський запит, давайте ставити на голосування і рухатись далі. Добре. Прошу поставити питання. Прошу дане питання підтримати. Прошу провести голосування. Ну, Михайло, як ми напишемо зараз зміни до положення про постійні комісії, коли у нас немає конкретних підстав? Тільки не відвідування депутатами сесії і комісії. Це пропозиція депутата, її треба проголосувати. Ну, підтримують, не підтримують. Ну, у законі про місцеве самоврядування дійсно немає описано переліку підстав, на яких підставах займається голова комісії. Через те, які підстави вони просять вияснити. Мова йде про підстави, а не про призначення. Якщо голосує депутат, утримується, його хтось запитує, чому ти утримуєш? От моя така позиція, говорить депутат. Шановні депутати, ставлю на голосування лічильну комісію, прошу провести голосування. Депутатська група «Основа», антиучасники НАТО. Відтудняк. Романів. Да. Шарлай. Депутатська група «Жастівчани». Анопрієнко. Волошенюк. Проти. Голобородько. Утримався. Голуб. Утримався. Дергалюк. Утримався. Котко. Утримався. Лещенко. Утримався. Мазур. Утримався. Онищук. Утримався. Остропільський. Да. Присяжнюк. Утримався. Приходько. Утримався. Ренінна. Да. Сибірцев. Утримався. Чапрак. Утримався. Швець. Да. Депутатська фракція «Солідарність». Данченко. Утримався. Загребельна. Утримався. Усатий. За. Шелестовський. За. Позафракційні. Верболос. Загородній. За. Даценко. Мартинюк. За. Садій. Проти. Соболенко. Утримався. 11 за. Рішення не прийнято. Вона пост. Я затягувати все в часі. Скажіть, шановні депутати, я три рази був на комісії, ми повинні були розглянути якесь питання. Ті, хто у постійній комісії по АПК, чому я приїжджаю, решта не відвідує її. Люди приїжджають здалека. Як ми це питання вирішимо? Якщо ми зараз дамо перед своїми виборцями пов'яжемо самі себе перебувати на комісію, я тоді, ну як, я підтримую це все. Але якщо ми нічого не маємо робити, не будемо приходити і не будемо відвідувати комісію. Ну, у мене є ще така, ну, в зв'язку з тим, що Якович озвучив, я запропонував один із важелів впливу на тих депутатів, які не відвідують сесії комісій. Ну, на жаль, депутати мене більшістю не підтримали. Через що я не знаю, як далі тепер будуть відбуватися у нас сесії і комісії. Сьогодні зібралися, ну, відомо по якій причині. Я підтримую ту причину і буду голосувати за голову районної ради, бо так теж не може бути. Але
хотів би дане питання, яке ми тільки що не проголосували, поставити його на повтор. Це іменно про внесення змін у положення. Це, думаю, дуже необхідно не тільки для мене, це не моє особисте питання. Є пропозиція. Наступного порядку. Допрацювати рішення, запропонувати Володимиру Івановичу, це юридичне рішення. Тому що, коли Володимир Іванович каже, що він накидав на Черновичку підстави, ну, дослівно цитую. Це на комісії буде. Так, це нічого поганого в цьому немає. Накидав на Черновичку, ну, слава Богу. Ми юридично допрацюємо це рішення, ну, щоб воно було чітко виписано у відповідності з регламентом, з положенням. Проведемо його через комісію, відшліфуємо. Юридичну процедуру, бо дійсно, закон про місцеве самоврядування немає врегульованості цього питання. І ми повторно на наступній сесії, виходячи з того, що Володимир Іванович підтримує нові позиції там, по керівному складу районної ради, ми це питання повторно розглянемо, але юридично все відшліфуємо. І підтримуємо це рішення. Нема заперечень. Я вас правильно зрозуміла. Ми цей запит повертаємо до працювання на профільну комісію. На профільну комісію, абсолютно вірно. Прошу поставити там пропозиції на голосування, переглянути цей депутатський запит і направити на розгляд із допрацюваннями профільної комісії. Ну, це буде легше працювати вже новому керівництву. Однозначно. А ваші не вже ж ніяк не робили. Ваша пропозиція, до речі. У мене по цьому питанню теж є своя пропозиція, своє бачення. Оскільки, ну, не збираюся, більшість у нас депутатів зайняті, вони в сільському господарстві, рік починається, аграрний, з ранньої весни до пізньої осені. Але, так, це забирає багато часу. Можливо, треба буде, ну, це з депутатами вже будемо вирішувати тоді, як можливо, ви підтримуєте мою пропозицію, щоб комісії, профільні комісії і президію проводити в один день. Спочатку провести комісії, потім провести президію районної ради, на слідуючий день сесію. Доречна пропозиція. Ми її на профільній комісії врахуємо, опрацюємо так. Тобто є пропозиція від речника Романа Миколаєвича, депутатський запит Сараоя, повернути на розгляд профільної комісії питання регламенту, допрацювати і внести як окреме питання перед день наступної сесії. Прошу рішення комісію провести голосування. Депутатська група Іван Кричевський-Васов, Піддубняк, Романюк, Сарлаєвич. Депутатська група Шевченка, Анатолієнко, Волошенюк, Голобородько, Голуб, Зеленюк, Скотко, Лещенко, Мазур, Онищук, Остропійський, Присяжнюк, Приходько, Ремінна, Сибірцев, Чапрак, Швець. Депутатська фракція «Солідарність» Данченко, Гребена. За. Позафракційні. Верболос. За. Завородній. За. Заценко. За. Мартинюк. За. Салій. За. Соболен. За. Рішення прийнято одноголосно. Рішення прийнято.